Проєкт бюджету Бердичева на 2020 рік розглянули та ухвалили члени виконавчого комітету на своєму останньому засіданні. Про те, з яких джерел буде наповнюватись казна міста і на що, скільки планують витратити наступного року, доповіла начальник фінансового управління Олена Геденач. За її словами, загальний обсяг доходів міського бюджету, згідно прогнозів, має становити 490 з лишком мільйонів гривень. Загальний обсяг дохідної частини зменшився в порівнянні з поточним роком на суму майже 250 мільйонів гривень. Це у зв'язку із зміною фінансування пільг, субсидій, пройшла монетизація, передачею видатків на виплату допомог сім'ям з дітьми Міністерству соціальної політики. Та у зв'язку з тим, що з 1 квітня 2020 року передбачено здійснення з державного бюджету видатків на оплату медичних послуг, що надаються комунальними закладами охорони здоров'я вторинної ланки за договорами з Національною службою охорони здоров'я. Офіційні трансферти в міському бюджеті визначені в сумі 140 мільйонів 893,5 тисяч гривень, в тому числі базова дотація 1,193,3 тисяч гривень, дотація на здійснення переданих видатків з державного бюджету на утримання закладів освіти та охорони здоров'я 8,564,8 тисяч гривень. Слід зазначити, що ця дотація в порівнянні з минулим роком значно зменшилась, більше, ніж наполовину. Менше нам виділили цієї дотації на суму 11,5 мільйонів гривень. І при цьому державним бюджетом не передбачено механізму компенсації. Тому нам прийдеться цю суму компенсувати за рахунок власних доходів бюджету. Найбільшими джерелами поповнення бюджету міста залишаються податок з доходів фізичних осіб та місцеві податки і збори. До місцевих податків і зборів відноситься єдиний податок – плата за землю, податок на нерухоме майно, транспортний податок і туристичний збір. Щодо бюджетних видатків, то у 2020-му вони становитимуть майже 453 мільйони гривень по загальному фонду і 35 злишком по спеціальному, розповіла Олена Геденач. Найбільше коштів буде витрачено на галузь освіти, медицини, житлово-комунального господарства, соціального захисту населення, сфери культури тощо. У першочерговому порядку фінансові ресурси спрямовувались на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати, а також на проведення розрахунків за електричну, теплову енергію, водопостачання, водовідведення і природний газ, послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами. Обсяг ресурсу бюджету міста для виплати заробітної плати з нарахуваннями працівникам бюджетних установ розраховувався також з урахуванням мінімальних соціальних стандартів. Це мінімальна заробітна плата 4723 гривні, і ріст її склав до попереднього року 13,2%. Розмір прожиткового мінімуму з 1 січня 2020 року буде 2102 гривні, і ріст до попереднього року 9,4%. І також посадовий оклад працівника першого тарифного розряду, він дорівнює прожитковому мінімуму і буде становити 2102 гривні, і ріст складає 9,4% до попереднього року. Розрахований таким чином обсяг фонду оплати праці на 2020 рік складе 329 мільйонів 314,3 тисяч гривень. І тенденція залишається, питома вага заробітної плати з нарахуваннями у загальних видатках загального фонду буде складати 73%. Проєкт бюджету на наступний рік мають ще опрацювати на депутатських комісіях та затвердити на сесії міської ради.